Джоче Кошбук. Амін, стрігастинчеля. Батрин, слабідя зілля, чи гербовіддя кін, принлумі тречі беда. Кавечник перегрін, ялнун чата, принцари садот калаторяска, вестін прин евангелю, крединца крештиняска. Дар пентру ка батрину, паринтя ну ведя, ун прум кадреп товариш, де минал кондуча. Удата калаузу, кондуса прин овале пе беда, ира локул инкис ши фаракале, пустив паравиаца, кустинч, мбрободит, немай путин батрину се марга дьостянит стан лук, чи допати та джумгрівся одіхнєште, копілу небунаті глумінда шаворбєште. О, драгун мєв парінтє, ну й біня стандрум, попорул тя штяп, та діч скуала тя кум, ще предіка. Батрину лендата середіка, черкинун текст інчепі, ворбіря ще експліка, аша де блин ще дул, че калтлакрімі кудрак, браздав шубряда фаца обетулий мошняк. Копілу тото друна рыдя, куде сватаря, Базын кум свинтул ціняла петря кувантаря, кум ворбалу і расунен гол, чи п'єрям винт, дар яте, ка батрину ункеялся у кувинт. Кынт фаче сємнул кручий, а тунче діодате, дін крингурся порнєште у шопте фермікате. Чи мій-де гласурь, дім вале стрігалін, п'я вякурі лор вякурь, амін, парінть, амін. Це спір'я баяту. Пек худжете се пуне, ще тремуре, куплинджер, сенькина ел ще спуне, пока то солуй беда, ко суфлят покаїт. Батринул рыдя дулче, ще зіче умілит. Тунай четит се веде скриптура че ворбеште, кента че уменіря, кяр стынка гласуеште. Інсям на ца стабіне, че номай уйта, Кач тот ашася пуатя у пятра на скимба, ин енима умана. Прекум енима инка, а десе орся скимба им пятра. Керен стынк.